one poem in English translated by Oras Popovich, and next will be in Ukrainian. Дачія. Ceaușescu is a Romanian dictator, Bucharest is capital of Romania, and Securitate is a Romanian KGB, and it's a poem about my lovely surrealistic country. It was during Ceaușescu's rule and when all buildings were collapsing that people of Bucharest rode in wagons drawn by cows, and only the birds circling above the countryside were free. The car was bought by his father with money paid to him monthly by the Securitate for being an informer, and that time it was a new and invited by all. That night he drove with his girl, providing some light to the city, because the electricity was being sold abroad. Also, the right of the Jews to emigrate was being exchanged for hard currency. Then everyone wanted to be a Jew in order to flee, and everyone wanted to live in Paris, since everyone knew French, no worse than Tristan Tzara or Mircea Eliade. She sat beside him in tears. Her pregnancy had made him irritated. He asked her to light his cigarette, and then he stopped, ran out of the car, and with his might kicked the tires as round as her belly. І наступні вірші about three cities: Drohobych, Chernivtsi, and Ternopil, that located in western Ukraine. Вулиці крокодилів, цинаманових крамниць, час мій обвалюється, наче карнизна будинку, сільпо біля ратуші, просто аптека на ринку обважує побожна Текля. Країна ще вибирає, у просторі брудно, від нас у слова ховається Бруно. В словах фестивальних мушвіче кропиві, словами ж Дрогобич цей закріпили в масній пелюзі, пси занюхали попіл, хтось спалює листя, це запах Європи. І попіл Європи, кого тут шукає? Картоплю, яку на городі копають? Дрогобич – крамниця, кого це коробить? Повітря його прожували корови, важка над дверима клепсидра, як клямка, над нами з тобою, над вілою б'янка, над тим, як шумить цей пісок у клепсидрі, над тим, як повітря летить у повітрі. Дрогобич – це ринок, торвари з акцизом, бруківка, його порівняння з Парижем, а решта – сільпо, магазини продуктів. А решта слова, які встигли забути, як встигли забути родовища нафти і свого письменника з гуслі цитати. Мій час не в Дрогобичі, тут тимчасовість. Дрогобичем їхати треба на псові, шукати сліди і не знати, хто власник. Це місто як серце, вімкнеш і погасне. Маршрутка мене підкидає до центру, стара синагога і відновлена церква. Пакуєм валізи. Дрогобич – це втрата, якщо припасуємо Шульца цитату. Якщо з тих масних і забутих уривків життя перетвориться з тексту на ринок, якщо не обвалиться з гіпсу пілястра. Якщо цей Дрогобич не бачите часто. Чернівці. Що ще покажуть мені Чернівці? Свіжу солянку і теплі млинці, коц із обчухраної вівці, сливи і помаранчі. Їдеш, залишений у садгорі, їдеш по внутрішньому дворі, світом, якому будинки старі і помаранці. Що я покажу для цих черновіць?
збитий дорогами мій черевик, паспорт чужий із печатками віз, вірші, валізи, слухає вірші художній музей, муза знимкує побіч дверей, шлунками бродить мерло і портвейн. Ранній період кризи, що залишилося тут від імперії? Може, це клямка і ковані двері, мови ці ветхі, країни померлі, звалище вулиць? Знаєш, життя – це крихка порцеляна, мова німецька у віршах целяна, чорні на ринку, румунські селяни, ринок як вулик. Вмерла країна, її не відтвориш. І не пошиєш свої втори, їдеш забитий цвяхом підбори, прифастригований швом, Кобилянська пише до Маковея, літо завершується Маковієм, першою книгою Маккавеїв, а їхнє кохання листом. Я вдихнув це повітря, від залізниці добігали за пруд, рудаві лисиці, товарний рушав на Чернівці, Чернівці, Черновіць. Ще поети читали, ковтаючи вірші, до зими готувалися миші, і тютюн хто ще з літа розвішав по підташах із черепиць. І last one. Тернопіль. Що читати? Мабуть, джаз з Орфею? Я хотів би, щоб вірш мій заклеїв між словами повітря, в якому ворохобляться шестерні музики, шершні в'яжуть повітря у вузлики, а Орфей вийшов щойно із дому. Містом ходить тролейбус кульгавий, заспіває зорян про кульбаби, 8 строф так назвали, їх право. Захитаються строфи під нотами, стане місто з кульбаб позолотою, наче свіжий медовий пряник. Що чекати? Питань чи обурення? Ані вмазаних тут, ні обкурених. Де фабрична ці зорик і заточка, а бухло із кульбаб, схоже, вермут. Але тих пацанів не повернеш, мої милі дівчатка і хлопчики. І якщо ти Орфей, ти приречений повертатись у кожному реченні парашутом з насінням кульбабиним, ялівцем і лисичими шлунками, цим читанням і цими стосунками із прикрученим серцем і клапаном. Що потрібно? Читати і не збитися? З головою снігами накритися? Чи посипати попелом голову? Все нормально. Мені не пороблено. Я зарив, наче лис під Тернополем, серце голоду. Дякую. Thank you for coming. Thank you, beautiful poets. We have book for sale and reception on the third floor. Thank you very much. І до нових зустрічей. Thank you. Thank you.